Добрий вечір, в ефірі «Я Поділля», випуск новин, п'ятниці, 31 січня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у випуску ви побачите. «88 профілактичних щеплень проти сказу зробили котам та собакам в мікрорайоні Озер на Хмельницькому, де зафіксували випадок сказу пса. На Хмельниччині випадків захворювання на коронавірус не зафіксовано, та у Хмельницькій міській інфекційній лікарні готують палати для хворих на коронавірус. Відкритий молодіжний простір планує створити в Народному домі мікрорайоні Гречани Хмельницького. 88 профілактичних щеплень проти сказу зробили котам та собакам в мікрорайоні Озер на Хмельницькому. Про це Суспільному розповів заступник начальника Хмельницької міської державної лікарні ветеринарної медицини Дмитро Романець. За його словами, вакцинацію провели через зафіксований 29 січня випадок сказу собаки. Пса виявили на вулиці Лісогринівецькій біля мікрорайону Озерна. Дмитро Романець додає, вакцинувати тварин проти сказу необхідно раз на рік. Вакцинація безкоштовна. Нагадаю, сказ – небезпечне інфекційне захворювання, спільне для тварин і людей. Характеризується тяжким ураженням центральної нервової системи і призводить до смерті. 11-річний Олександр Ільчук приніс на перше щеплення проти сказу кицько. Кицю звати Нюша, вона з нами вже живе 6 років. Ми її купили, вона була саме некрасива, але там було багато котенят. Ми там лишилися, вона одна така, і от така хороша виросла. Ми її відправляємо на літо і на теплі дні до бабусі в село. Боїмося, щоб не заразилися ця киця, щоб все було добре, щоб вона не була в сказі. Вакцинувати тварину проти сказу необхідно не частіше одного разу на рік, каже заступник начальника Хмельницької міської державної лікарні ветеринарної медицини Дмитро Романець. З минулого щеплення собаки Віталія Редика минуло 11 місяців, тому його не вакцинували. Це порода чау-чау, йому трішечки більше, ніж півтора року. І щеплення, наскільки нам пояснювали, це досить такий район близький до лісу. І все-таки можуть бути якісь тварини, там трошечки далі і поля якісь, і ліс. І тому, можливо, все-таки для профілактики від такої хвороби, як сказ. Тому я думаю, що це правильно. Анна Толстіхіна прийшла з домашніми улюбленцями – Няшкою та Плюшкою. Розповідає, їх підібрала на вулиці. Маленька у нас вже довго, десь 5 років живе, а великого ми тільки в жовтні взяли, з вулиці підібрали. Я спочатку його довго годувала на зупинці, а тоді взяла. Прочитала в оголошенні, чоловік надіслав повідомлення у Вайбері, що будуть робити щеплення. То і ми вирішили зробити. В першу чергу для безпеки тварин. Своїх питомців. Для щеплень домашніх тварин використали вітчизняну вакцину, каже Дмитро Романець. За його словами, сьогодні їх отримали 88 тварин. Поряд з мікрорайоном Озерна на території Хмельницького району встановлено 29 січня захворювання собаки на сказ. Ця собака утримувалася на одній із приватних організацій, яка знаходиться на території Хмельницького району. Оскільки дана територія межує з мікрорайоном Озерна, наша установа проводить профілактичні щеплення проти даного захворювання. Завідувач відділення особливо небезпечних інфекцій державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр МОЗ України Віталій Вовчарук телефоном розповів, 4 особам з Хмельниччини в цьому році призначили щеплення проти сказу. Станом на 25 січня звернулися за антирабічною допомогою 73 особи. Із них були покусані собаками 56, покусані або оцарапані котами 16, один покус наніс хом'ячок. З них призначені щеплення були 4 особам. Від початку 2020 року на Хмельниччині зафіксували 8 випадків сказу в тварин, каже головна спеціалістка відділу організації протиепізоотичної роботи головного управління Держпродспоживслужби в області Ганна Замрій. Вакцин для людей в області проти сказу вистачає. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. З 3 лютого в усіх школах Хмельницького призупинять навчальний процес через підвищення рівня захворюваності учнів на грип та гострі респіраторні інфекції. Про це Суспільному розповіла виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти і науки Світлана Губай. За її словами, виняток – приватні освітні заклади та Хмельницька загальноосвітня санаторна школа-інтернат номер 2. Нагадаю, 186 закладів загальної середньої освіти Хмельниччини у 26 адміністративно-територіальних одиницях призупинили освітній процес через карантин. Про це каже директор Хмельницького обласного департаменту освіти і науки Олег Фасоля.
16 палат для хворих на коронавірус є у Хмельницькій міській інфекційній лікарні. Про це кореспонденту Суспільного розповіла головний лікар медзакладу Оксана Піддубна. За її словами, ці палати ізольовані та мають окремий вхід. Кожна розрахована на одного пацієнта. Хмельницьку міську інфекційну лікарню визнано спеціальним закладом для ізоляції та лікування хворих на коронавірус в обласному центрі. Головне – це виявити цього хворого. Це важкий респіраторний синдром, і при поступленні хворих з таким синдромом не має значення якої етіології, ми мусимо брати йому лабораторні обстеження. Ми маємо обов'язково ізолювати цього хворого і надавати адекватну допомогу. І те, про що я сказала, захистити своїх медпрацівників. На сьогоднішній день у нас на поодинокі випадки ми абсолютно готові. Наша лікарня спеціальна, у нас є такі бокси, їх достатньо. Так звані мейцерівські бокси, які мають окремий вихід. І ці хворі дійсно можуть бути ізольовані від інших. В кожній районній лікарні є інфекційне відділення, з якоюсь там, ну, в кожному районі по-різному, але в них також є бокси мейцерівські, не так багато, як у нас, але можливість там ізолювати поодинокі випадки в них є. Два дні потрібно, аби діагностувати коронавірус, додає Оксана Піддубна. Відповідні аналізи проводить обласний лабораторний центр. Ліків від коронавірусу немає, та є інша спеціальна терапія. І на сьогодні ми забезпечені, що основне при лікуванні таких хворих – це киснева терапія. Ми абсолютно забезпечені, у нас в реанімації достатня кількість дихальної апаратури. У нас є бокс окремий, в якому ми колись готувалися на ймовірні випадки SARS-у, поступлення таких хворих. І в нас бокс з киснем, з дихальною апаратурою. У нас є достатня кількість антибіотиків, знеболюючих, жарознижувальних препаратів. На Хмельниччині випадків захворювання на коронавірус не зафіксовано. 8 хворих з гострими респіраторними захворюваннями, з яких 5 хворих на грип з пневмонією, перебувають в реанімації Хмельницької міської інфекційної лікарні. Про це сказала головний лікар медзакладу Оксана Піддубна. Загалом в лікарні перебуває 190 хворих, серед них 95 дітей. Інфекційна лікарня переповнена та є додаткові ліжкомісця, додає Оксана Піддубна. Вчора поступило двоє свіжих хворих на грип дорослих, важкі з пневмоніями, інші – це діти, троє дітей. Кожен день у нас в реанімації переводяться хворі, поступають свіжі хворі. Достатньо ті, хто поступає до нас, зрозуміло, госпіталізуються, це важкі хворі з високими лихоманками, з дихальною недостатністю, і вони достатньо важкі. В лікарні переповнена, навіть одне відділення перепрофілювали ми, зараз всі три корпуси працюють майже на грип. Препаратів для лікування грипу та пневмонії в міській інфекційній лікарні достатньо, зазначає Оксана Піддубна, та додає, кількість стаціонарних хворих не більша, ніж у 2019 році у цей же період. Відкритий молодіжний простір планують створити в Народному домі мікрорайоні Гречани Хмельницького. Ініціатори – працівники спортивно-культурного центру «Плоскирів», розповідає автор ідеї Роман Гурницький. За його словами, проєкт він подав на розгляд культурно-освітньої програми «Будуємо Україну разом», і Бур його схвалив. Молодіжний простір планують створити в Народному домі мікрорайоні Гречани Хмельницького, де з 562 квадратних метрів на майбутній центр виділяють 70 квадратів на першому поверсі. Хочемо на цих 70 квадратах організувати такий молодіжний простір, де можна буде поспілкуватися, провести якісь заходи і взагалі провести дозвілля. Автор ідеї Роман Гурницький, який працює в культурно-спортивному центрі «Плоскирів» у Дальніх Гречанах, показує приміщення, яке разом з однодумцями почали розчищати від захаращень. Потрібно було вивезти це сміття, і три великих машини ми тільки вивезли величезне сміття. Частину ми ще, наприклад, не вивезли, воно чекає ще на вулиці. Працювала тут команда СКЦ «Плоскирів» з 5 людей, розповідає член команди Ярослав Мельничук. Я Роман Павлович, я завоз, два двірника. Проєкт про створення молодіжного простору Роман Гурницький подав на розгляд освітньої фундації «Будуємо Україну разом». Бур її схвалив та обрав об'єкт одним із 13 в Україні, які реалізовуватимуть цього року. Зазвичай волонтерські табори Буру залучають не менше 30 волонтерів з усієї України. Проте ми не обмежуємося людьми, які приїжджають до нас з інших міст. Ми також запрошуємо місцевих волонтерів, місцевих мешканців, людей, які живуть в Гречанах, для того, щоб вони долучилися і допомогли нам. Волонтери Буру працюватимуть під керівництвом майстра впродовж 2 тижнів, розповіла телефоном кураторка програми, адміністратор цільової команди Буру Анастасія Драчук.
міжнародні грантову підтримку. Також вже 2 роки підряд нас підтримує Міністерство молоді і спорту. Також маємо різні свої внутрішні програми. 70% – це той внесок, який даємо ми, як організатори, а 30% – це те, що має забезпечити власне місто. Програма БУР направлена на відбудову занедбаних об'єктів в Україні і не тільки на це, пояснює кураторка проєкту. Ми допомагаємо також сім'ям, які є в скруті. Метою взагалі програми є не лише допомогти місту, громаді, наприклад, Хмельницькому, а й навчити молодих, активних людей, як вони можуть робити зміни в своїх містах. Ми покажемо, що насправді дуже багато можна зробити самим. Роман Горницький розповів, потреба в молодіжному просторі в цьому мікрорайоні є. Ми проаналізували кількість мешканців, кількість молоді. Ми бачили потребу в спальному мікрорайоні розширення своєї так само діяльності. У лютому розробники проєкту вирушать на тижневі навчання до Львова, де координатори БУРу вчитимуть, як працювати з волонтерами. Роман Горницький каже, до координаторів програми БУР надійшло 97 заявок з України. Після 3 етапів відбору в фінал потрапило 13 населених пунктів, серед яких і Хмельницький. Нагадаю, від 2014 року БУР допоміг 200 сімей, які опинилися в скруті, та відбудував занедбані об'єкти в 62 населених пунктах. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Спільну виставку «Світлин» представили фотохудожники області у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтв. До експозиції увійшли 70 робіт найактивніших членів Хмельницької обласної організації Національної спілки фотохудожників України, які жанри відобразили митці далі в нашому сюжеті. В експозиції представлено різні жанри. Величко Микола продемонстрував відроджену техніку 19 століття. Анатолій Іванов – фото історії. Серію фентезі представив Сергій Іванов. Є також багато пейзажів – подільських і закордонних Сергія Зізько. Є стріт-фотографія, є анімалістична і абстрактні фотографії. Це третя за рахунком виставка членів Хмельницької обласної організації спілки фотохудожників України в цьому музеї. Тут 70 фотографій, представлено 10 авторів. Це всі автори нашої спілки. Про свої роботи Анатолій Іванов розповів, що зняв їх в інтернаті для душевнохворих людей. Там відвізняв цілу серію фото, але виставити її наважився лише зараз. Ця фотографія, на мій погляд, найбільш цікава, тому що це був практично перший кадр. Людина тримає незвичайний шмат дерева, дві пружинки і створює звук, схожий на звуки тримба. Фотограф Марина Шавирина-Школяр представила 6 світлин із серії «Планета людей», де використала гру кольорів. Я дуже полюбляю стріт-фотографію, і ці роботи виконані саме у цьому напрямку. Вони зняті у різних містах, у різних країнах. Це і Варшава, і Львів. Немає значення де, я просто шукала миттєво, десь я бачила якийсь цікавий образ, я знімкувала, і ось така добірка. Сергій Аніськов представив дослідження про колажі і їх види. Основною роботою у його колекції стала наукова світлина. І, на мою думку, вперше за цих 10 років в музеї-студії фотомистецтва виставляється наукова фотографія, теж в якості колажа. Вона робилася через мікроскоп для такого конкурсу, як «Вік і наука». Вона робота зайняла 2-е місце, вона має значення, саме ціна – це опасова частина. І навіть тепер в музеї представлена теж наукова фотографія. Переглянути виставку можна до 18 лютого. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельницька співачка, бандуристка Марина Круть потрапила до півфіналу національного відбору на Євробачення 2020. 8 лютого відбудеться перший півфінал. Про це Суспільному розповіла артистка. За словами Марини Круть, на Євробачення вона готує пісню з особистої історії та додає, що писала композицію зі своїм саунд-продюсером спеціально для Євробачення. Я буду виступати під номером 4. Відповідно, номер, за який можна відправляти смс, буде 4. Моя пісня має назву «99». Це пісня, ідея якої в тому, що один раз, коли ти впав один раз, ти маєш 99 причин піднятися. Це історія мого життя, це історія, в принципі, я надію, що вона перекликається всім іншим людям, власне. Тому моя пісня називається «99». Співачка вважає, що бандура, з якою вона виступає, інструмент майбутнього, який варто представити Україну на Євробаченні. Багато усіх різних артистів і класних пісень дуже буде сильний і потужний цьому році відбір. Моя ж перевага в тому, що крім того, що я просто співаю і просто у мене є хороший трек, я граю на інструменті, який бачу
величезним перспективним інструментом майбутнього, інструментом, який має право представляти Україну на світовому рівні. Я це щиро вірю, топлю за це вже дуже багато років, скільки займаюся, і нарешті прийшов час, коли я можу це показати на широку арену. Марина Круть каже, що відчуває велику підтримку рідного міста і вдячна всім за це. Налаштовано дуже класно, у мене дуже класна команда, я щиро рада, звичайно важко, частина моєї команди також Хмельницького. Я сподіваюся, що наша творча колаборація спрацює і ми поставимо гарний номер. Неймовірно приємно, адже я відчуваю підтримку свого рідного міста. І я, тобто без цього би і співалось на сцені по-іншому, відверто скажу. А так спокійніше, класно, коли ти відчуваєш, що за тобою є хтось. Нагадаю, хмельничанка Марина Круть працює в стилі, який об'єднує електронний саунд і старовинний інструмент. Понад 100 спортсменів беруть участь у відкритому чемпіонаті Хмельницької області з боксу. Це спортсмени з Хмельницької, Тернопільської областей, також міста Києва. Про це розповів президент Хмельницької обласної федерації боксу Андрій Чумаков. Як стартували змагання, дивіться в сюжеті Андрія Гуменного. У відкритому чемпіонаті Хмельницької області з боксу беруть участь спортсмени різних вікових категорій. Стартували змагання з виступу наймолодших учасників. От і бій! От так, ближче, от хорошо, так, ближче, ближче, у першому поєдинку перемагає Іван Ліпінський. Хлопець каже, мріє стати таким спортсменом, як Василь Ломаченко. Мені говорили тренери нормально боксувати. Я нормально боксую. Приходжу зі школи, їм іду на тренування. Учасник змагань з Кам'янця-Подільського Дениса Жайвенок каже, бокс обрав, аби міг захистити себе. Одного разу в школі, коли я був в третьому класі, до мене почали приставати п'ятокласники і почали мене бити. Від того дня я сказав це тату і він запропонував мені піти на бокс. Так, я хочу. Майстер спорту міжнародного класу з боксу Марія Буруса готується до Олімпійських ігор. Дівчина каже, прийшла на змагання підтримати племінницю. Прийшла підтримати, допомогти як тренерам, так і хлопцям, які будуть боксувати, завтра виступати. Моя племінниця так само, думаю, надіюся, побачу хороший результат від неї. Усі категорії учасники змагаються у трьох раундах, розповідає президент Хмельницької обласної федерації з боксу Андрій Чумаков. Молодші юнаки – три раунди по одній хвилині, юнаки – три раунди по півтори хвилини, юніори – три раунди по дві хвилини, молоді та дорослі – три раунди по три хвилини. Для наймолодших учасників ці змагання формують вміння правильно вести себе на рингу, вважає тренер з Кам'янця-Подільського Олександр Скавронський. Боксери вчаться виходити. Боксери навчаються виходити на ринг не боятися, показувати прийоми, які хочуть тренера, вміння рухатися, захищатися, наносити удари. Тут йде формування характеру для дітей. На відкритому чемпіонаті області з боксу відбудеться відбір у збірну Хмельниччини, каже Андрій Чумаков. Це перші змагання, які ми проводимо в Хмельницькій області в цьому році. Ми хочемо подивитися всі вікові групи, щоб скласти збірну Хмельницької області для подальших участів на чемпіонатах України. Андрій Юменний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. На цьому ми завершуємо наш випуск. До побачення.